Слава Україні! Розпочалася 453-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Вночі 22 травня 2023 року російські окупанти атакували військові та інфраструктурні об'єкти міста Дніпро. Атака здійснювалась 16 ракетами різних типів та 20 ударними БПЛА типу «Шахед». Загалом противник випустив 4 крилаті ракети повітряного базування Х-101 Х-555 зі стратегічних бомбардувальників Ту-95МС з району Каспійського моря, 5 крилатих ракет Х-22 із дальних бомбардувальників Ту-22М3 з різних напрямків Азовського моря та Курської області, 2 балістичні ракети «Іскандер-М» з тимчасово окупованого Криму, 5 зенітних керованих ракет С-300 з тимчасово окупованої території Запорізької області та 20 ударних дронів «Шахед» з південного та північного напрямків. Протягом нічної атаки 22 травня силами та засобами протиповітряної оборони знищено 4 крилаті ракети Х-101 Х-555 та 20 ударних дронів типу «Шахед». Протягом минулої доби противник завдав 6 ракетних та 52 авіаційних удари, здійснив 65 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Зруйновано та пошкоджено приватні житлові будинки та іншу цивільну інфраструктуру. Для ударів по українських містах Лиман, Слов'янськ та Костянтинівка противник знову використав ЗРК С-300, які не є високоточною зброєю. Це ще раз підкреслює тактику терору з боку Російської Федерації. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України і надалі залишається дуже високою. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом минулої доби відбулось 37 бойових зіткнень на зазначених ділянках фронту. В епіцентрі бойових дій – Бахмут та Мар'їнка. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник продовжує зберігати військову присутність у прикордонних з Україною районах. На деяких ділянках державного кордону діють ворожі диверсійно-розвідувальні групи. Протягом минулої доби загарбники обстріляли з мінометів та артилерії населені пункти Миколаївка Чернігівської області, Прогрес, Студенок, Білокопитове, Вовківка, Волфине, Запсілля та Михайлівка Сумської області, а також Уди, Гранів, Зелене, Стариця, Огірцеве, Гатище, Плетенівка, Вовчанськ, Нестерне та Бударки на Харківщині. На Куп'янському напрямку противник не припиняє спроб покращити тактичне положення. Протягом доби вів безуспішні наступальні дії в районі Масютівки. Артилерійських та мінометних обстрілів зазнали Кам'янка, Колодязне, Красне Перше, Петроіванівка, Фиголівка, Новомлинськ, Западне, Моначівка, Масютівка, Табаєвка, Берестове Харківської області та Стельмахівка на Луганщині. На Лиманському напрямку протягом минулої доби ворог вів наступальні дії у напрямку Іванодарівки. Успіху не мав. Завдав авіаударів в районі Невського. Артилерійських обстрілів зазнали Макіївка, Невське і Білогорівка Луганської області, Таторське, Верхньокам'янське і Спірне на Донеччині. На Бахмутському напрямку ворог продовжує вести наступальні дії. Бої за місто Бахмут тривають. Протягом минулої доби противник безуспішно намагався відновити втрачені позиції південніше населеного пункту Іванівське. До того ж, вів наступальні дії у напрямку Григорівки. Успіху не мав. Завдав авіаударів в районах Бахмута та Іванівського. Від ворожих обстрілів постраждали Васюківка, Оріхово-Василівка, Маркове, Іванівське, Ступочки, Біла Гора, Торецьк та Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії у напрямку Авдіївки та Первомайського. Протягом доби завдав авіаційного удару в районі Авдіївки. Під ворожі артобстріли потрапили Новокалинове, Бердичі, Степове, Авдіївка, Сєверне, Первомайське, Карлівка та Невельське Донецької області. На Мар'їнському напрямку підрозділи Сил оборони продовжують відбиття атак противника в районі Мар'їнки. Поблизу неї та в районі Новомихайлівки ворог завдав авіаударів. В той же час ворожих обстрілів зазнали Георгіївка, Побєда та Новомихайлівка Донецької області. На Шахтарському напрямку противник наступальних дій не проводив.
Водночас задіяв авіацію для ударів поблизу Водяного, Вугледара, Причистівки, Золотої Ниви та Великої Новосілки. Здійснив артобстріли населених пунктів Водяне та Вугледар. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник обороняється, не припиняє знищувати інфраструктуру населених пунктів, що поряд з лінією бойового зіткнення. Протягом минулої доби завдав авіаційних ударів по Новоданилівці і Степовому Запорізької області та Станіславу і Кізомису на Херсонщині, а також обстріляв населені пункти Времівка, Бурлацьке, Новосілка, Зелене Поле, Новопіль Донецької області, Ольгівське, Гуляйполе, Залізничне, Гуляйпільське, Білогір'я, Мала Токмачка, Малі Щербаки і Кам'янське Запорізької області та Херсон, Михайлівка, Козацьке, Бургунка, Тягинка, Молодіжне і Кізомис на Херсонщині. На тлі значних втрат живої сили російське військове керівництво прийняло рішення щодо скорочення до 10 днів терміну підготовки особового складу із числа засуджених, базовий табір яких розгорнуто у Старобільському районі Луганської області. Раніше до зазначеного табору привезли змість позбавлення волі на території Росії близько 1000 осіб поповнення. Підготовку тоді планували проводити протягом 4 тижнів. Авіація Сил оборони за минулу добу завдала 14 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки ворога, а також 7 по його зенітно-ракетних комплексах. Було знищено 3 ворожих розвідувальних БПЛА різного типу, а також 5 ударних. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 5 районів зосередження особового складу, 2 склади боєприпасів, 3 артилерійських підрозділи на вогневих позиціях, 2 пункти управління, станцію радіоелектронної боротьби, зенітно-ракетний комплекс та ще одну важливу ціль противника. Загалом, минулої доби наші захисники ліквідували 720 російських окупантів, знищили 2 танки, 9 бойових броньованих машин та 20 артилерійських систем. Окрім того, ворог втратив 1 реактивну систему залпового вогню, 1 літак Су-35, 8 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 14 автомобілів та 2 одиниці спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили! Разом переможемо! Слава Україні!